Карантинні заходи хоч і впроваджені, та ще досі актуальним є питання готовності обласних та районних медичних закладів до прийому потенційних хворих, їх діагностики та обсервації. Про рівень готовності Іршавської райлікарні ми поспілкувалися з директором закладу. Для прийому на другому рівні у нас є розгорнуто 30 ліжок інфекційного лікарня з боксованою системою. Вчора, буквально ми вчора отримали 25 протиочумних костюмів багаторазового використання. Централізовано отримали 7,5 тисяч масок. Ну і закупили десь засоби для необхідної обробки приміщень. Надзвичайно важливим у ситуації, що склалася, є наявність апаратів штучної вентиляції легень у лікарнях. У Іршавській наявні 6 таких одиниць обладнання. І, за словами медиків, цього замало. Якщо аналізувати випадки, які в нас вже були, коли був H1N1 грип, коли у нас були пацієнти на ШВЛі, якщо 2-3 пацієнти, то ще лікарня може справитись. Якщо 4-5, то вже дуже важко. Якщо легка і середній ступінь, то питань немає. А якщо важкі, то 2-3, якщо на апараті, то рахуйте, страшно велика нагрузка. Один пацієнт на сутку потребує близько 4-5 балонів кислороду, які треба постійно поповнювати. Ну а за словами голови Іршавської ОТГ, паніки немає. Превентивні міри дають свої плоди. Потік пацієнтів зменшується. Спалах відвідування спав. Сьогодні в поліклініці досить вільно, зараз практично нема відвідувачів. Зранку були, але абсолютно в нормальному режимі, навіть по словам головного лікаря, навіть менше, ніж у такі дні звичні, коли карантину не було. Зараз у нас є 7-7 хворих, які ідентифікуються як хворі на острі респіраторно-вірусні інфекції. Жодного з цих хворих, по словам керівника Сергія Васильовича Караслая, нема з підозрою на коронавірус. Тобто вони жодного так не класифікують. Місцеві ж сподіваються, що хворих з підозрою на коронавірус і не буде. Але в будь-якому разі чекають на виповнення обіцянки обласними чиновниками щодо забезпечення медзакладів краю і Іршавської райлікарні, зокрема, тестами для діагностики COVID-19. Адже, правду кажучи, якщо нема тестів, то немає статистики.